26 вересня за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова стартує щорічна Одеська велосотка. Захід традиційно присвячений Дню визволення Одеси від румунсько-німецьких окупантів. Традиційно о 10-й годині ранку учасники велосотки покладуть квіти на Алеї Слави, а після почнуть свій шлях околицями Одещини через Овідіопольський і Біляївський райони. У зв'язку з карантинними обмеженнями цього року проведення заходу опинилося під загрозою, і лише за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова велоперегони все-таки відбудуться на високому рівні із забезпеченням максимальної безпеки для кожного учасника. Конечно, не секрет, что такое большое комплексное мероприятие невозможно провести только силами энтузиастов оргкомитета, поэтому мне очень приятно, что в этом году нам свое плечо подставил почетный гражданин города Одесса, Одесской области Сергей Васильевич Ківалов. Уникальности прибавляет то, что впервые этот маршрут будут преодолевать люди вот такой прекрасной осенней погодой. Сентябрь месяц выдался в Одессе удивительный. Я думаю, что кроме радушия жителей области, которые ежегодно ждут встречи с нашими участниками, все те, кто будут преодолевать пеший маршрут либо на велосипеде, еще получат незабываемые эмоции от соприкосновения с удивительной одесской природой. Наразі зареєстровано близько 1500 велосипедистів та більше 500 бажаючих пройти цей шлях пішки. Особливістю спортивного фестивалю 2020 року стане введення нових категорій для учасників пішої сотки, любителі скандинавської ходьби та люди з вадами зору. Найшвидших на фініші будуть зустрічати біля меморіалу на 411-й батареї.